11:00 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВА. Віталій Півовар. Добрий день. До ЦВК надійшли перші протоколи з мокрими печатками. Перші документи привезла комісія номер 146 із Полтавщини. За нею 45-й округ із Донеччини. Протоколи доставили у Київ під охорону міліції у спеціальних захисних пакетах. ЦВК працюватиме, доки не отримає усі оригінали протоколів. Нагадаю, саме паперові протоколи є підтвердженням електронних даних. І лише після їхньої перевірки оголошують офіційні результати. Захисний пакет відкриває. Тут міститься протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер 146. Значить, він прошитий, скріпленою печаткою, містить підписи усіх членів окружної виборчої комісії та підписи окремих довірених осіб кандидатів в народні депутати. І про останні дані з ЦВК розкаже зараз Олена Сіренко. Вона з нами на зв'язку. Олено, добрий день. Скажи, будь ласка, що там зі свободою? Чи проходять вони? Вітаю, Віталію. Отже, за останніми даними, ЦВК опрацювала трохи більше 91% електронних протоколів. За ними перше місце посідає Народний фронт – 22%. За ним з невеликим відривом йде блок Петра Порошенка – 21,7%. На третьому місці об'єднання «Самопоміч» – майже 11%. 9% набирає опозиційний блок. Радикальна партія Олега Ляшка – йде далі з результатом 7,5% та замикає цей список об'єднання «Батьківщина» з результатом 5,7%. Також хочу зазначити, що нині перед будівлею ЦВК відбувається акція протесту самооборони Майдану. Вони принесли із собою шини та запальничку. Таким чином вони виступають проти фальсифікацій на одному з округів міста Луцька. Там, зокрема, з невеликим відривом перемагає кандидат у 28 голосів, перемагає кандидат Ігор Лапін. Утім, ОВК і досі не може встановити остаточні результати голосування, попри те, що вже на сайті ЦВК щодо електронного підрахунку голосів він перемагає. Учасники акції вимагають від ЦВК звернути на це увагу. В інакшому разі вони кажуть, що готові навіть підпалити шини, якщо їх не почують. Поки що ЦВК не коментує ніяк цю ситуацію. Ми спробуємо дізнатися про це у них пізніше. Ми продовжимо чергувати у ЦВК. І останні події вже у наступному випуску новин. Віталію, тобі слово. Олено, дякую за подробиці. Це була Олена Сіренко. Вона стежить за оновленням даних у ЦВК. Як бачите, «Свобода» поки що не потрапляє до Верховної Ради 8-го скликання. Заборонити політичну рекламу пропонують у Комітеті виборців України. Це пов'язано із порушеннями, які фіксували під час виборчої кампанії. Зокрема, 4 політичних партії не дотримувались закону, коли вели агітацію. Такі факти мали місце у день тиші під час самого голосування. Крім того, в КВУ пропонують позбавити права голосу арештантів. Пояснюється тим, що громадянин, який порушив закон і відбуває покарання, не має права брати участі у виборах. Може статись парадоксальна ситуація, коли громадянин відбуває термін, скажімо, за сепаратизм, і одночасно він голосує за українську владу. 4 політичних партії, на нашу думку, порушували чинне законодавство, проводячи агітацію в день тиші і в день голосування. Розмістивши рекламні носії без зазначення назви своєї партії, вони зберегли стилістику кампанії, вони зберегли символіку. Далі йдемо до подій на сході України. За добу у зоні АТО загинули 2 військових, стільки ж поранені. Такі дані РНБО. Там зазначають, активність бойовиків посилилась. Вони поновили обстріли Донецького аеропорту. Цього разу у хід йшла артилерія, гранатомети і міномети. Потрапили під обстріл і розташовані поруч летовища міста Авдіївка і селище Піски. Крім цього, бойовики здійснили обстріли позицій сил антитерористичної операції у Донецькій області в районі міста Дебальцево, неподалік села Тоненьке, біля села Новокалиново та в районі селища Ольховатка Інаківської міськради. Ротний опорний пункт сил антитерористичної операції вчора тричі обстріляли з установок «Град» і мінометів. Сьогодні 6 ранку обстріл цього населеного пункту продовжився.
Активність терористів помітна і на кордоні. Росія продовжує стягувати війська до Ростовської області. Про це повідомив Дмитро Тимчук. На кордоні з Україною помітили підрозділи 2-ї Таманської танкової дивізії і бригаду спецпризначенців ГРУ. У військових, які прибувають до прикордонної зони, відбирають документи. В Маріуполі знову чули вибухи. Диверсанти бойовиків намагалися проникнути у місто, а перед цим розвідали територію безпілотниками. Про це повідомляють у штабі оборони Маріуполя. Увійти у місто терористи планували зі сходу, минаючи блокпости. Та бійці Азова їх помітили і після кількох попереджувальних пострілів денерівські розвідники відступили. Українська армія діє виключно в рамках Мінських договорівностей. И открывает прицельный огонь только в ответ и исключительно по огневым позициям противника. По данным штаба АТО, в городе Мариуполе имеются все силы и средства для отражения возможных атак со стороны противника. Кіборги вивісили ще один український прапор з вікна Донецького аеропорту. Так військові відреагували на заяву бойовиків, які стверджували, що у середині литовища вже немає українських бійців. Хлопці, що боронять аеропорт, записали відеозвернення до ворогів і виклали у мережу. Найгарячіші вітання традиційно командирам терористичних загонів, відомим як Моторола та Гіві. Вас, це Україна! Слава Україні! Героям слава! Навіки слава! Черті, кончайте займатися херньою, і то проти України. Кому подобається Росія, ловіть туди жити, якщо це красива, хороша країна. Оставьте Украину в покое, дайте нам жить спокойной своей мирной жизнью. Все равно вам нас не сломать никак. А тем, кто с нами, респект, привет и уважение. Українські банки втратили 60 мільярдів гривень через бойові дії на сході України. Про це заявив міністр фінансів Олександр Шлапак. Суттєво зменшилися і податкові надходження із цих регіонів. Майже на 2/3 від показників до початку військового протистояння. Це підтверджують і результати стрес-тестування, проведеного МВФ. Шлапак також зазначив, що держава продовжує відшкодовувати ПДВ донецьким і луганським підприємствам, які здійснюють зовнішньоекономічні операції. Росія відправляє на Донбас 4-й гуманітарний конвой. 50 вантажівок мають вирушити до кордону з Україною вже за лічені години. Як запевняють у російському МНС, вони повезуть будівельні матеріали для відновлення інфраструктури на сході України. Як і 3 попередні, цей гумконвой не погоджений із Києвом, а його міст не перевірений представниками української влади та Червоного Хреста. Нову справу проти Надії Савченко відкрила Росія. Формулювання за незаконний перетин кордону. Про це повідомив адвокат українки Марк Фейгін. За його словами, це відповідь на обрання Савченко депутатом Верховної Ради України. Українська льотчиця потрапила до полону терористів у червні. Згодом її незаконно відвезли до Росії. Відтоді вона перебуває під вартою. Напередодні суд залишив українку під арештом до лютого наступного року. Євросоюз сьогодні знову вирішуватиме, що робити з Росією. Комітет постійних представників країн-членів при Раді ЄС говоритиме про ситуацію на сході України в умовах військової агресії Росії. Нагадаю, Рада ЄС вирішила наприкінці жовтня проаналізувати ситуацію на сході України, зокрема виконання Мінського протоколу, мирного плану Порошенка і режиму припинення вогню. Від розвитку ситуації на сході буде залежати подальша доля санкцій щодо Росії. 70-ту річницю звільнення від фашистів відзначає Україна. Зі святом співвітчизників привітав президент. Порошенко наголошує, уперше за усі ці роки ми знову стали на захист України, свободи і територіальної цілісності. Крім того, глава держави поклав квіти до могили невідомого солдата. Разом із президентом до Парку Слави прийшли прем'єр, спікер парламенту і мер Києва. На церемонії були присутні ветерани та представники релігійних конфесій. Наймолодший роуп-джампер в Україні. 5-річний Данило Дудник стрибнув із пішохідного мосту у Києві. Вільне падіння хлопчик здійснив з висоти 26 метрів і встановив новий рекорд України. Усе це бачила Інна Гоголь.
Твой первый рекорд. Надеюсь, не крайний, і завжди будемо раді твоїм новим заявкам. Найменший джампер України живе у Києві. Ідея стрибнути з мосту виникла у 5-річного хлопчика 2 тижні тому, коли побачив, як це роблять його батьки, вже досвідчені джампери. Саме вони тренували сина для встановлення рекорду. Йому це подобається. Йому подобається отримати медалі, йому подобається бути першим. І ми стараємося робити те, що він хоче. Тому, якщо він хоче бути першим, пускай буде. Разом з батьками Даня виступає в цирку, виконує екстремальні трюки та акробатичні номери і до висоти звик і зовсім не боїться. Має хлопчик і кумира, свій стрибок присвятив йому. Я буду літати, як Человек-паук. Перед стрибком хвилювались усі присутні, окрім самого Дані. Хлопчик уважно вислухав інструктаж, одягнув спорядження. Тато підштовхнув і безстрашний Даня стрибнув з 26-метрової висоти пішохідного мосту. 5, 4, 3, 2, 1, пригадай. Відтепер Даня Дудник – наймолодший роуп-джампер в нашій країні. Круто було. Стрибок зафіксували і в Національному реєстрі рекордів. Утім, до таких захоплень дітей радять не привчати. Не рекомендую родителям столь юних дітей травмувати таким мощним впечатлением. Прыжок действительно очень впечатляющий и может в столь нежном возрасте склонить каким-то дальнейшим экстремальным уподобанням. Самі ж батьки екстремали пояснюють, хочуть, щоб дитинство їхнього сина було якомога яскравішим. Це ж дитинство, должен гратися, там бігати з друзями, гулятися, а він не хоче, він хоче бути в цирку, він хоче репетувати. І з одної сторони, вроді круто, а з іншої сторони, хочеться подарити йому дитинство, тому ми стараємося возити його, куди він захоче, там всякі лунопарки, аквапарки. Інна Гоголь, Олексій Дрісов, ТВАЙ. Далі у нас новини спорту. Дякую, що дивитесь.